що було. Ну да, нема світла взагалі. Всім привіт. Ну, то хоч з телефона. Добре, тоді з телефона починаємо. Все, починаємо. На счет 3 я починаю. Хорошо. Так, раз. Раз. Так, 2 і 3. Всім добрий вечір. Сьогодні знову кочергової посиденьки. 31-ї. Ми в повному зборі. Василь Інтервата сьогодні у нас без світла. Але сонце світить. Не без інтернету, ходить з телефоном. А сонечко, Вітаю, бачите? друзі. Як мене чути? Добре, чути. добре. Добра Привіт сонячна погода. Далі. Василь Інтер, тобто наша Україна Рус. Добрий вечір, друзі. Василь шановні. Макаренко, Чернігів Чернігова. і Сірий Кот. Орша, Білорусь. І я, Анатолій Сайгон. Ну, бачите, нас сьогодні навіть цікаво так. Слухайте, Василь, то вельми навіть і добре так. Як ви робите інтерстоя стріма, наприклад, телефоном. Аж занадто хороше. Можна подивитися, яка добра погода в Києві. Що у вас там наробилось? Сразу давайте з погоди почнемо. У нас такий ураган пройшов десь години 3-4 назад, що світа Божого не було видно, і на лівому березі повністю обесточило передмістя лівого берега. І от вже 4 години немає світла зовсім, вже погода стабілізувалася, а в сусідів працюють генератори, а от в нас немає. Тому я от так зараз трошки підзарядився, щоб з вами побалакати. А я ж це у вас навчився, Анатолій Іванович. Це ви любитель у нас по селах поїздити, там з бабою Ксенією побалакати. І я теж отак собі тренуюся у вас. Так що радий вас всіх бачити. 31-ті юбілейні посиденьки. Василі, як завжди, рулять. 3 Василін із 5 – це контрольний пакет акцій, скажу вам так. Буду за вами трошки підглядувати, но можу відключитися. Добре, тоді по пару слов кожному по погоді. В Києві, ми знаємо, пішов злив, була буря. В нас в Бресті було вночі, трошки дощик такий пройшов. І знову тепленько, 24 градуси сьогодні, і ніяких більш дощів. Анатолій, у нас так само надвор'я сьогодні не вельми добре. Може не так, як у Василя, що там нема вже світла. Ні, у нас у гэтым усё добра. Святло ёсць, і інтэрнэт таксама. Але вось мне, я вось думаю аб гэтым, і у чым тут справа. Мабыць, гэта Путін раздушыў вялікую жабу, каб сёння быў дождж. Вона обоссялась, коротше, понятно. А вас, Василь, що робиться в Чернігові? У мене робиться слідуюче. Значить, я знаходжусь у себе на дачі, це 80 кілометрів до Чернігова, 80 кілометрів до Києва приблизно. Значить, у мене за останню добу 3 рази починався дощ. Найбільший дощ був у мене в нічний час, гроза, а на протязі дня 2 рази починався дощ, але такого буревію, як у Києві, у нас тут не відбулося. Тому в мене і інтернет є, і світло. О, добренько. Василь свої квіточки показує, бачу. Я вже їх теж бачив. Ну, ще вони не цвіли. О, бачите, всякі козьондрики цвітуть на плитці. Все. Світлана ухажує. Василь то не ухажує, мусить, за квіточками, чи поліває коли-неколи. Він тільки нюхає, ходить, понятно. Після такого дощу тиждень можна не поливати. Ну, то й добре, добре. А в нас, шкода, нема дощів добрих. Немає, все, в нас засуха. Я кажу, в нас в метр води впало в озері, в некоторих 2 метри води впало, такого не було. Навіть передали, що от Шацькі озера, то така, теж метр впав, обсушилися, просто треба 100 метрів йти по берегу, щоб до води дойти. Так висохли везде озера в нас. І так, що в Шацьких озерах так само проблема. Виноград є, вже хутко будемо виноград їсти. Добре, яка у нас сьогодні буде тема? Сьогодні тема, як так, об тому всьому, може що-небудь у подіях розкажемо, що робиться так, в світі. Що там робиться у вас? Анатолій, до Шацьких озер. Тут був такий артикул, що десь там у інтэрнэце, што гэта не толькі з засухай звязана, гэта звязана таксама з тым, што там дзесьці у вас там кар'ер, які роют, разработваюць кар'ер. Є таке, розробляють такий кар'єр. Да. Ну, є тут такий трошки кар'єр.
Мабуть, той кар'єр забрав всю воду, да, і все, ясненько. Далі, хочеться ще розказати про ті події, що в нас тут так робиться. Ну, то буде інтерес. У нас сьогодні главний політичний обозріватель по Білорусі, то Серий Кот. І Серий Кот, давай з тебе і почнемо. Що там робиться у Білорусі? Як там Лукашенко? Я гляджу не на тое, што робіцца ў Беларусі, а на тое, што робіцца вакол мяне. Я навіны ўжо некалькі месяцаў не чытаю увогуле. Я гляджу толькі ў стужкі сяброў, на якіх я падпісаны ў сацыяльныя сеткі. Ну, калі гэта сябры, якія прымаюць удзел у шмат якіх падзеях, то не мае сэнсу глядзець там на навіны якогосьці там, можа, Спутніка, там Russia Today, ну, Тутбая. Ну, не, я чытаю, безумоўна чытаю навіны і такія, але не кожны дзень, вось як некаторыя, можа, лічаць, што я там толькі прачынаюся і там беру і чытаю на навіны ўсе, каб усё ведаць. Не, гэта не так. Я бывае, што і па некалькі дзён увогуле не гляджу ніякія навіны і, ну, ведаю асноўнае, што адбываецца вакол мяне. Так вось, зараз, чым я займаюся, гэта пратэст бай. Можа, вы чулі такое, што новы закон, ну, Васілій не чулі, гэта датычыцца толькі Беларусі, што новы закон у нас прынялі, там звязаны з студэнтамі і з адсрочкамі ад вайсковай службы. Вось, і наконт гэтага з'явілася такое вось пратэсны такі рух з'явіўся, які называецца пратэст бай, як там, вучоба важнее. Вось, і у першую чаргу з'явіўся ў тэлеграме чат, з'явіўся сайт гэтага вось руху, і потым, ну, паколькі ён такі дэцэнтралізаваны, у рэгіёнах пачалі рабіць таксама свае рэгіянальныя чаты. Я зрабіў адзін з такіх чатаў, пратэст бай Орша. І зараз мы працуем з людзьмі, ну як сказаць, працуем у такім полупасіўным рэжыме. Мы чакаем, таму што зараз не вучэбны сезон. Зараз няма студэнтаў, канікулы яшчэ. І таму мы чакаем, збіраем людзей. Я аддрукаваў некалькі сот улётак і вось распаўсюджваю іх. Ну, што можам, то і робім. Вось учора людзі пісалі там, што кагосьці там ужо забіраюць, там на асенні прызыв ён пападае, але там у чалавек ужо паступіў у якісьці вуз, і там, ну, што ж такое. Але так я до конца не зразумеў, што я ўжо быў гатовы сёння ехаць туды да ваенкамата, каб паразмаўляць з гэтым чалавекам і даведацца, што і як. Але вось ніхто мне не ўдакладніў, у чым там справа, таму я сёння нікуды не ехаў. Ну вось, гэта тое, чым я зараз займаюся. Пра астатнія навіны я ведаю так, не больш, чым вы. Ясно. Ты давно уже телевизор выкинул Я яго прадаў у прошлым годзе, але я яго і пару гадоў да гэтага ўжо не глядзеў. Мне ён не патрэбен. Таксама і я. Ввогуле не включаю ніколі яго. Там жонка глядзіць, калі на некалькі, але тыя каналы, якія там глядзяць палітычныя, там расійскія альбо беларускія, я астатні раз, можа, рок таму включаў. А ведаеце што, Анатоль, я бы жадаў не глядзець, я бы жадаў жыць у той краіне, у той Беларусі, якую нам паказваюць па БТ. Вось усе жадалі б жыць у гэтай Беларусі, не ў той, якая сапраўды вось вакол нас, а ў той, якая на БТ. Краіна для жыцця. Так, краіна для жыцця. Ну, а што ты скажаш пра тыя парламенцкія выбары? Што ведаеш? Цікава, што зараз будуць? Ну, што цікавае. Ермошына сказала на гэтым тыдні. Так, да, на гэтым. Або на...
што был дагэтуль. Ну, не важно, яна сказала, што выбары адбудуцца 17 лістапада, ну, ноября, то есть. 17 лістапада адбудуцца парламенцкія выбары. 6 лістапада адбудуцца выбары у Савет Рэспублікі. Савет Рэспублікі гэта верхняя палата парламента, а палата прадстаўнікоў, так званых, гэта ніжняя палата парламента. Вось. У ніжнюю палату парламента галасуе народ, выбірае прадстаўнікоў, а ў верхнюю там ужо галасуюць дэпутаты, наколькі я ведаю. Вось. Таму Савет Рэспублікі гэта да нас ніяк не адносіцца, ён у нас. Нашы выбары гэта выбары ў палату прадстаўнікоў. Ну, што тут можна сказаць? Выбараў у нас няма, як кажуць, там з 94-го года. Калі Лукашенко перамог, вось з тых часоў і выбараў у нас няма. Чесных выбараў такіх. А што да гэтых выбараў? Ну, калі іх няма, навошта на іх ісці? Вось, па-першае, дзеля таго, каб іх выкарыстаць як такую трыбуну, ну, чтобы зрабіць шоу і яксьці вось данесці інфармацыю о сябе, о тым, што ты жадаеш зрабіць. Ну, таму што простыя людзі туды не пападуць ніяк. Там, як хтосьці казаў, што 30% гэта з таго состава, які быў дагэтуль. Дэпутатаў яны пераходзяць. Гэта тыя, хто вельмі добра папрацаваў на Лукашенка, якім ён задаволены, і іх аставіць на яшчэ адзін тэрмін. 70% яны будуць змяняцца. Ну і там будуць такія прадстаўнікі, хто з уладай, хто на каго ёсць кампрамат, такія людзі, ну, тыя, хто патрэбен. Не так, што, як некаторыя лічаць, што вось любы чалавек можа взяць і пайсці на гэтыя выбары, там, перамоч таму, што за яго прагаласуюць там суседзі, яго сябры, там яшчэ хтосьці. Не. Гэта так у нас не працуе. У нас нават Ермошина сказала, што наглядальнікі не змогуць пералічваць гэтыя бюлетэні, ну, глядзець за тым, як пералічваюць іх. То бок тут увогуле якое нагляданне? Нагляданне за чым? Калі не даюць наглядаць. Цябе там дзесьці пасадзяць каля дзвярэй, там сядзі, глядзі праз там 10 метраў. І што ты там убачыш, не убачыш, там, ну, гэта твае справы. Такое вось. Навошта тыя аглядальнікі, так? Як яны нават не даюць наглядаць. Ну, яны могуць пералічыць, колькі людзей прыйшло на выбары. Яны могуць пералічыць, ну, падлічыць сапраўдную яўку. Але што гэта змяняе? Кажуць, што у 15-м годзе, там, ці калі там, не, 15-й год гэта былі прэзідэнцкія выбары, ці можа не на прэзідэнцкіх, а на выбарах у мясцовыя дэпутаты. У Бабруйску там, на прэзідэнцкіх, было каля 20 ці там 27% яўка. Ну, падлічылі назіральнікі, але запісалі 70 ці 78%, ці 73, штосьці такое. То бок яўка гэтая, яна іграе не больш такую ролю, чым падлік галасоў. То бок вось некаторыя лічаць, што байкотам мы пераможам, там скажам, што вось усе каб не шлі на гэтыя выбары і нічога не будзе. Ну вось бачыце што? Ну не прыйшлі людзі, 20% прыйшлі, і што? А запісалі, што 70. Што хочуць, то і робляць, так. Якое там можа быць дэмакратыя ў Беларусі? Ой, дай Боже. Вот так само і будуць выбары і ў парламент. То ёсць парламент, ці няма, то у нас краіна належыць аднаму чалавеку. Гэта Лукашенко. Всё. Я што хоча, то і робіць. Разумееце, які лагер вялікі, які у нас цар тут сядзіць. Добра, що в Україні такого нема. Кстати, Василь, ви добре виглядаєте такой, як на телефони. Такі свіженькі всі.
Такі ніде не морщинки, нічого не видно. Мусить Кожен помолодіти. із трьох Василів посміхався. Василь Макаренко подумав, що ви про нього сказали. Василь, наша Україна, про нього. А я, розумієте, ви бачите, які ви одним ударом 3 Василя улибаються, сидять? Нормально, Василь аж нормально. почервонів аж наша Україна-Русь. Ну, наша Україна, Русь, завжди він червоненький такий, гарненький, свіженький. Чоловік теж зараз на пенсію йде 60 літ дивитися. А я ще ні, мені 60, мене не пускають, ще, каже, 2-3 роки. Ходина вдома то така. Бо то в нас країна для життя, майте на увазі. Так що нема чого тут така. Анатолій Іванович, можна мені буквально ще 2 слова і передамо нашим Василям українським. У вас життя, як то кажуть, передвиборче, у нас післявиборче. Я хочу таку річ сказати і, неможливо, а попросити вас. У нас вчора знову 4 бійця загинуло в Україні, 4 сина. Я чув сьогодні, я читав ті новини. Так, ці новини, і, умовно кажучи, як там називається воно, перемир'я, жнивне, чи як? Хлібне. От вам ціна хлібного перемир'я. Друзі, 4 кращих сина, і сьогодні батько одного з морпеха написав дуже гучний пост в мережі Facebook. Може, хтось вам вже вдалося прочитати? Не пам'ятаю, як там дослівно не скажу, але він сказав, Зеленський, що от, як він його назвав, ось так, прочитає, хто хоче, ще прочитає. Він сказав, що бери своїх 4 зама, Кошового, Богдана, і їдь в той Бери морг. тою форму зелену, вдягни. Беріть ту цих форму, хлопців їдь з в ними. той морг, де з кусків зложили тіло хлопців. Чернігова, кстати, один був ваш земляк. Да, одіньте ту морську тільняшку і привезіть батькам, кожен привезіть батькам і подивіться їм в вічі і скажіть, що нам потрібне перемир'я, нам не потрібно відкривати вогонь у відповідь, і як там мама вам, умовно кажучи, очі вицарапає і все таке інше. Тому у нас важкий, завжди, коли люди гинуть, і молоді хлопці, важкий період в плані морального, важко з цим змиритися. Я взагалі пропоную хвилини мовчання пом'янути віддати шану цим хлопцям, які загинули. Вічна пам'ять, герої не вмирають. Так, Василь. Дякую, друзі. Василю, даю вам. Василь Макаренко. Я доповню до того, що ти сказав, слідуючу інформацію. Значить, по-перше, у нас за липень місяць загинуло 14 чоловік. 14, захисників України. 14. У цьому місяці вже закінчило під час цього перемир'я 6. 6 закінчило. В тому числі із цих 4, 2 з Чернігівщини. І в нас на Чернігівщині оголошений траур, на 3-денний. Один із них, до речі, хлопці, з Козельця, ви Козелець знаєте це, 70 кілометрів від Києва. Так що похорони відбудуться там. Ще хотілося б доповнити в зв'язку з цим дуже великий, я тут переглядав трохи, мене це теж дуже, як то кажуть, возмутило, можна так сказати. От. Я переглядав соціальні сітки з цього питання, і що більше всього, народ, як то кажуть, колотиться народ. Із-за чого? З-за того, що Зеленський подзвонив, ви знаєте куди, в Кремль подзвонив і просить вплинути там на когось, щоб не було цих обстрілів. В благальній формі, пане Василю, в благальній формі. В благальній формі, дійсно, абсолютно правильно. І про що це говорить? Це говорить тільки про те, що він до сих пір, він не усвідомив, що все йде з Кремля. Або він цього не усвідомив,
або він це робить спеціально, якщо він це усвідомив. Ну я не розумію, як, будучи на такій посаді, не усвідомлювати, що все залежить від Кремля, не від ніяких там отих аферистів, МММшників у Донецьку і в Луганську. От, а все йде із Кремля. І всі ці втрати, і всі ці обстріли йдуть із Кремля. Тим більше, значить, пройшла інформація, що ОБСЄ зафіксувала там і залізничний потяг із боєприпасами поступають, і автомобільні, значить, колони рухаються, ясне діло, з боєприпасами, бо щось вони вже гуманітарку не дуже показують, навіть по цих Росія-24 там і Росія-1. От. Рухаються. Далі із цих, значить, ДНР, ЛНР іде інформація, що Україна нарощує збройні сили, підтягує, значить, резерви, значить, і знову йде оця накачка, що можливий наступ українських, значить, військ. Не про яке перемир'я оці всі пани не говорять. Ні в Кремлі, ні в Донецьку і в Луганську. І дійсно, це мене ще, що, значить, непокоїть, і я буквально киплю. Значить, наше З, вибачте, воно може там на когось накричати, когось може там, значить, послати, значить, до когось просто, значить, там звернутись по-хамськи, так прямо скажемо. А тут воно отак. Дзвонить воно Путлеру і отаку займає позу. Чим самим визнаючи, якби, що це громадянська війна. Раз він звертається туди, щоб той вплинув. А він є основним у цьому конфлікті. Як ти можеш звертатися? Значить, я так думаю, що аби це був Порошенко, то була б зовсім інша реакція. Ну, наприклад, це я так прогнозую. Значить, позвонив би, значить, там, переговорив з усіма трьома. Трамп, Меркель, Макрон, як мінімум, можливо, Англія, четверта. І вже на підставі цих розмов хтось би з цієї четвірки чи трійки подзвонив Путлеру і знову йому, як то кажуть, там трошки по макушки щось хоча б щось сказав. А не йому самому, оцьому нещастю дзвонити. Це нещастя для України, оце. Те, що воно є. Сьогодні, до речі, я зразу висловлюсь, не можу зупинитись. Сьогодні, якщо ви дивилися, як там Зеленський зустрічався з Ердоганом, як там, коли вони проходять біля роти почесної варти, то наше З почало ховатися за Ердогана при проході. І Ердоган вимушений буквально його рукою витягувати з-під себе, і щоб він йшов у рівень з Ердоганом. Розумієте? Воно ще не знає, як ходить. Воно взагалі там, до речі, знову ж проглядається, що керує цим Коломойський і інші особи. Тому що Коломойський казав, я буду вам 5 років нерви, як то кажуть, там, робить вам нерви, так скажу, на одеський манер. Значить, воно таке, воно робить якісь заяви, воно не розуміє, де воно знаходиться. Ми, на жаль, в Україні будемо від цього, потерпаємо вже і будемо потерпати. І правильно написав батько того полеглого нашого бійця. І я думаю, що ми повинні всі висказати своє фе, як то кажуть, у всіх соцмережах з цього приводу, де ми там зареєстровані. І так взагалі, як то кажуть. Так, друзі, дозвольте тепер я. Значить, я вам не можу передати, так як оце пан Василь, в нього все кипить. Кипить, мабуть, у кожної нормальної людини, яка вболіває, захищає Україну в різний спосіб. Це ганьба. Сама велика ганьба. Якщо ти президент, ти маєш забути, ким ти був вчора. Ти маєш виходити на нові щаблі, на державні щаблі і з висоти державного погляду оцінювати ситуацію, а не ходити і не скиглити. Це, я не знаю, чи було подібне, але менше всього мене зараз цікавить, чи було щось подібне. Історія робиться нині і зараз з нами. До чого я далі веду? Якби це було протистояння, що можна було нам, скажімо так, у відповідь стріляти. Йде протистояння. Нападають вони, нападаємо ми, це йде протиборчі
змаги йдуть між однією і другою стороною. А тут же виходить, що ми як в тирі. Просто. Ми не можемо стріляти, але ми повинні виконувати якісь завдання, які фортифікаційні, рух і те чи інше, і перемир'я. Але перемир'я, воно начебто для нас, щоб ми його виконували. А ті ніколи не будуть виконувати. І те, що пан Василь сказав, як він, ото, знаєте, як дитина в садочку, я подзвонив, я сказав. Та би хоч би йому написали, хоч би роль вивчив. І хоч би розумний хтось написав, що казати. Раз ти ще не можеш це робити. Ну раз вже так трапилось, що 73% народу України, з натяжкою я називаю народу, тому що народ теж державотворець, так як і президент повинен бути державотворцем. Кожен з нас потрішки, по зерниночки, по стебелиночки. Ну немає в мене ніяких. Це. І те ж саме пан Василь, коли каже про це, та ти хоча б дивися, що робить той чоловік, що поруч з тобою йде. Хоч мавпуй його. Ну невже не можна подивитися якісь фільми повчальні, ще що-небудь? Ну не знаю, в мене немає просто слів. Друзі, я не знаю, як ми витримаємо цих 5 років. І я розумію, якщо б були по перших днях проколи там, через тиждень їх стало менше, через місяць, ну скажімо так, як кажуть в армії, якийсь зальот випадковий. А це системне, по-перше, порушення Конституції з його боку. А по-друге, він не знає, що з тим робити. Горе. Порох програв вибори, а цей не знає, що з тим робити. Ви розумієте? Яка біда на його оці дрібненькі, маленькі плечі впали. Але можна бути велетом із ростом 1,50 м. Наполеон теж не був великого зросту, невеликих розмірів. Але це була глиба. Це був стратег. Ну не дав Бог. Ну що робитиме? Я не знаю. І далі я просто боюсь прогнозувати. Війська не мають чітких вказівок, адже це головнокомандуючий. Ну який же він головнокомандуючий? Він може і на власній кухні не може слова подати. Я не знаю. Ну горе нам, друзі, горе. Я не знаю. Я просто в розпачі. Я можу, Василю, ще теж доповнити до цього. Значить, я трошки спілкуюся, так кажуть, маю доступ там до армійського колективу, до одного, скажімо так. Значить, йдуть різні розмови. Таких розмов, які не було, звичайно, при Порошенку. Йдуть розмови про скорочення армії, йдуть розмови про скорочення медперсоналу. Тепер ми знаємо вже, що не закупляються певні, значить, навчальні комплекси для зенітно-ракетних наших військ, тренажери. Тепер, значить, якийсь там суд за царя Панька, чи з хутора Панька, значить, забороняє оцю реформу продуктову в армії, яку запровадив Порошенко, відміняє її. І робляться такі речі, що, звичайно, як то кажуть, вони при Порошенку навіть і подумати не можна було, що це може таке трапитися. Що там можна говорити. І сьогодні і тепер дивіться, поміняв він, значить, командувача, начальника штабу. Тепер, значить, буквально позавчора змінив командуючого цього, значить, зони цієї, якого Порошенко призначив, там, здається, в травні місяці. Без всяких на то підстав. Що це за люди? Значить, вони себе ще не показали і навряд чи вони покажуть. Я не знаю, мене теж... Я, до речі, прогнозував ще тоді на початку весни. Я не виключаю, що десь або під кінець року, або весною наступного року, я не виключаю. Тим більше він оце зараз зачепився з Кличком у місті Києві знову. На рівному місці буквально. Я не виключаю 100-тисячні демонстрації за відставку З. Це може трохи радикально, я може рано трохи висловлююсь, але я не виключаю такого випадку, таких обставин, що отакі підуть, як то кажуть, проколи скрізь,
заяви різні там, і землю він продає, і казино він буде вводити. От. І ще багато чого, а ми бачимо, яка гидота прийшла до Верховної Ради, буквально гидота. От. Відверті, як то кажуть, вороги України, 37, це той його поблок, це 37, це відверті вороги. І ще стільки ж, мабуть, а може більше ворогів, як то кажуть, які ще про себе явно так не заявляють. Але вони там є. Та навіть у команді З є такий блогер Бужанський. Це ж явний антиукраїнець. Просто явний. Ви розумієте? А Дубинський, кореспондент Дубинський з 1+1. Те саме, то Парацвай. Так. Ну як так можна? Я розумію, що хай би там вони були некомпетентні сильно, як народні депутати, але вони були патріотами України. А це ні те, ні друге. І що виходить? Получається, отакий контингент буде нами керувати. Ну, в мене слів немає. Якщо я раніше міг прогнозовано казати і бачити, що буде, це все рівно, знаєте, як порівняти з харчовим забезпеченням, в казино, розумієте? Кажи, Діма. А что скажете ось до такого? Тут Степан Сорока пишет у чаті, що так, зараз. Залишити Ульяну Супрун керівником МОЗ України з командою та продовжити реалізацію стратегії реформування сфери охорони здоров'я. Зібрано вже 15 тисяч, треба 25 тисяч, залишилося 28 днів. Ну, в общем, я так понимаю, он хочет, чтобы оставили Ульяну Супрун там руководить Министерством здравоохранения Украины. Что скажете на этот счет? Значить, моя думка така, що я цілком підтримую у всіх діях Уляну Супрун. От, це однозначно. От, значить, вона робить цю реформу конкретно. От, нема ніяких у неї, як то кажуть, особистих якихось там звагачення там, чи якась нескромність. Вона дуже скромна жінка, живе на зарплату, прийняла українське громадянство, Порошенко їй дав. От, проти неї, значить, там виникали справи в судах, що вона не громадянка України і все таке інше. Зараз знову продовжують, зробили запит до Департаменту Сполучених Штатів, значить, чи вона залишається громадянкою Штатів, чи вона не залишається громадянкою Штатів. От. Громадянство Порошенко заявив, що вона вже є громадянка України. От. І вона дійсно проводить реформу. Вперше, значить, почали надходити, Україна забезпечена всіми вакцинами дитячими, це вперше, і своєчасно, всіми протитуберкульозними, значить, онко, значить, діабетники забезпечені, як то кажуть, зовсім по-іншому це працює система. Їй всі перешкоджали, буквально, у Верховній Раді, у цій даже, що пішла. Там було лоббі своє, як то кажуть, мільйонери, які мали свої клініки, які там наживалися на цьому. Ті ж самі стени, коли ставлять при проблемах із серцем. Значить, брали по 1000 євро. По 1000 євро Уляна Супрун закупила ці стени, значить, централізовано, за державний кошт 17 тисяч за кожний стен, передала в інститут серця, де Тодоров, знаменитий наш хірург, там, який за операцію бере 300 тисяч гривень. Отака була інформація у соціальних сітках. От. І що ви думаєте, цей хірург отримав оці стени безкоштовно, клініка, директор інституту, а йому, значить, а він продає їх все одно по 30. Розумієте? Значить, у нормальній країні йому давно кайданки боділи на руки. А він продовжує керувати інститутом, як нічого не було. І травлять цю Уляну Супрун. От я просто попробував підписатися, але там дуже складно для мене. Там треба спеціаліст, ну, в смислі якомусь комп'ютерному, людина, яка більш освічена в цих питаннях. Я не можу там на президентський сайт зайти і підписатись. Просто для мене це складно. Не виходить. Не знаю, як там це зробити. От, і я спробував через свого сина, він каже, це батько там то, ну для мене це складно. От, щоб теж підписатися. От.
Я вважаю, що вона на своєму місці дуже скромна, жінка порядна. Зараз, благодаря цій реформі, значить, гроші ходять за пацієнтом, медична реформа. Що це значить? Я звернувся в поліклініку, підписав із своїм терапевтом там договір. Я до нього прийшов, значить, і він отримує за мене, скажімо, в залежності від вікової групи, він отримує за мене гроші. Значить, на різну вікову групу різні гроші закладені в державному бюджеті. От. І, значить, якщо мені не подобається цей лікар, я прийшов у наступну клініку, записався до наступного терапевта, наприклад, і я попав до нього на прийом, і вже автоматично з цього мого нового прийому, як то кажуть, ці гроші вже йдуть цьому терапевту, скажімо. Тобто гроші йдуть за обслуговування людини, йдуть значить, на сьогодні ця сума там, де складає десь 300 гривень, значить, там, на молодих менше, на дітей більше і на старих, старше 60 років теж більше. І завдяки цьому наші лікарі окремі стали отримувати зарплату десь 20 тисяч, 16 тисяч, 24 тисячі гривень, 12 тисяч гривень, там 16 і так далі. Замість 5,5-6 тисяч гривень, якщо вони мали отримувати. І зараз це буде далі продовжуватись на вузьких спеціалістів. Але я просто ж докорінно не можу вам розказати, як це буде, як це воно планується. Що це прогресивно, це однозначно. Тепер у нас з аптеками ще зроблено яка реформа. Значить, аптеки, які підписали договір з міністерством, з департаментом, вони, значить, там певні ліки відпускають по певним цінам, а міністерство забезпечує закупівлю цих лік за кордоном там і в інших фармацевтів, як то кажуть, там, виробників, по мінімальних цінах. Воно були великими групами, потім розподіляє. Але вони повинні продавати не вище означеної, значить, міністерством або департаментом міністерства вище ціни. І перелік цих ліків збільшується. Спочатку це ліки для діабетиків, сердечників, так і так далі. А потім, значить, перелік цих ліків буде збільшуватись, і суми, які будуть виділятися на громадян, на лікування громадян, по цій програмі гроші ходять за пацієнтом, значить, будуть теж збільшувати. Ось такі реформи почала Уляна Супрун. А до цього в нас була регіоналка Богатирьова, яка їздила тільки по шопам у робочий час, вибудувала декілька будинків в межах передмістях Києва, а зараз десь вона сховалася. І коли відбувається якась дискусія, я завжди стою за Уляну Супрун і завжди кажу, ви що, кажу, забули, яка Богатирьова, але хто проти Супрун? Це або кремляцькі тролі, або ватники вже зовсім дебільні, або просто відверті вороги держави. Дозвольте невеличку ремарочку. Значить, дивіться, на Пороха перли, значить, Порох правильні речі робив. На Ульяну пруть, значить, Уляна правильно робить. Правильно, абсолютно правильно. Це настільки прості очевидні речі. Тому, а хто пре? Вороги України, тому треба чітко нам розуміти. Ну, а цей, скажімо так, флешмоб підняли, це розумні люди підняли в мережах, щоб захистити Уляну Супрун і дати суспільству зрозуміти, що нам, хто нам потрібен саме зараз і на цьому місці. Хай Уляна продовжує свої реформи, і все в нас буде добре. Але ж видно, хтось не сильно зацікавлений в цьому. Тому і так виходить. Я завжди пишу в стрімах, там, у Фейсбуці, там, Цензорнет, я там зареєстрований, в Твіттері. Я завжди пишу, що американку я підтримую. Так, українку американського походження. Американського походження. До речі, ще я вам скажу. Значить, від Чернігівщини, значить, в американському конгресі з'явилася жінка з Носівського району родом. Значить, жила тут у Носівці, значить, і вивезла її десь там 13 років тому, вона відносно молода, і вона вже стала в Америці конгресменом. Виграла там у 6 кандидатів, вона там закінчила університет, і пішла, і вже вона конгресмен в Америці. Приїздила от в Носівку, тут великий стрім у нас в газеті є, Чернігівщина, газета Чернігівщина, я сьогодні почитав. Отримав газету і почитав. Так що ми, якщо українці попадаємо десь кудись, де нормальні умови, то в нас є результат. Ми даємо результат і можемо робити результат.
Ведаеце, Васіль, што кажуць пра яе ватнікі, што яна разбурыла усю медыцыну, усю там здраваахову в Украіне, што цяпер у такіх дробных вёсках, там у гарадах не будзе нормальных лекарняў, там усё будзе дрэнна, і што яна ўвогуле там з Амерыкі і у масонах, мабыць, там састаіць. Ну, дурниць будуть багато писати. Я скажу так, от у мене у цьому селі, де я зараз знаходжусь, є ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт, де працює не тільки медсестра, а приїжджає 3 дні в неділю ще лікар-стоматолог. Що для села, де зареєстровано біля 1000 людей, значить це дуже непогано. Хоч до райцентру нам усього 8 кілометрів, так скажемо. От. Але приїжджає лікар-стоматолог, що для нас, для людей особливо похилого віку, це розумієте, що це таке. От. То я що хочу сказати, зараз в зв'язку з тим, що в нас проведена реформа, проводиться ще не до кінця, але проводиться реформа децентралізація, у нас місцеві органи влади, маючи свої кошти великі, скажімо, бюджет міста Києва збільшився в 3 рази, бюджет міста Чернігова збільшився в 3 рази при проведенні цієї реформи. Значить, бюджет моєї цієї колишньої сільської ради, зараз у нас Старостинський округ тут, значить, він теж збільшився декілька разів, не буду говорити скільки разів, ось буде День села десь через 2 неділі, того спитаю. От. То ми за свої кошти утримуємо і фельдшерсько-акушерський пункт, і дитячий садок увели на 50 діток, от, і освітлення в селі, і вивіз сміття, і дороги, і всі оці проблеми ми вже маємо можливість утримувати за власні кошти. Все вірно. І це справа місцевих громад. Абсолютно і правильно. Чим більш ініціативніша група, і на чолі цієї групи є дієві люди, креативні. І все, і там зміни буквально, як кажуть, на обличчя. І чого чекати з якогось центру? Вам розв'язали, люди добрі, руки. Так робіть. Робіть, дерзайте. І все. Я вам скажу, в нас же проблеми, це я так уже для наших підписників більше розповідаю. У нас проблеми в Україні більше, оці всі побутові, і з опаленням, з усім, де відбуваються більше? По Сходу і по Півдню, де ота регіональна ригівська влада залишилась. От, де вони там що робили, то хочуть, розкрадають ті кошти і все таке інше. А там, де місцеві керівники на місцях, де є клепка в голові, де населення дійсно вибирає керівників і до своїх місцевих органів влади, то там є і робота. От що я хочу сказати. Все вірно. Це вірно. І що хочу сказати я? Ну, коли під лежачий камінь текла вода? Ну, люди, і що саме цікаво, що є зразки дуже чудових перетворень. І я так вважаю, що треба, ну, але ж це треба по телевізорі показувати обмін досвідом. Як це все робиться? Є дуже розкішні громади, які вже мають, і мало того, туди показували одну сільську громаду, це Вінниччина. Це ще було до моменту цих об'єднань, де людина, Островський, по-моєму, голова, який так розвив своє село, вони там займаються оцим, суниці вирощують, полуниці вирощують по сучасних технологіях. І до них люди навіть з сусідніх сіл приїжджають на роботу. І роботи валом в селі. І миттєво появилися гроші і йдуть прямі перетворення. І причому там до районного центру трошки задалековато навіть. Глибинка, сама звичайна глибинка. Але коли є господар на землі, все буде добре. І звичайно, який може навколо себе згуртувати громаду. Адже люди самі по собі можуть бути чудові і гарні, але коли вони не згуртовані, результат не той. А от коли появляються такі чудові, талановиті люди, і що саме цікаво, вони місцеві, бо їх з діда-прадіда знають, якими вони були. І тому результат. І все розкішно. Тому нам треба засукати рукава як можна побільше і не дивитися, що там, як, знаєте, є такі порадники, які радять. Треба самим бити копитом і все буде добре. Дякую. Дякую. Анатолій, ось тут Назар Запотичний запитує мене, як там Анатолій Сайгон?
Ну, я йому кажу, ну, Анатолій зараз сам розповіде. Як я так мовчу, поки слухаю ті новини, які говорять зараз в Україні. І заодно тут читаю, які новини у нас в Білорусі, що робиться у світі заодно. Ну, він цікавиться вами, мабуть, там, як у вас здоров'я, там, як життя. Як цікаво, як моє здоров'я. Дякую. Дякую. Добре у мене моє здоров'я добре. Я тим, чим займався, тим і займаюся. У мене свій такий, як то кажуть, протокол лічення, але він такий стиплий. Нічого такого основного нема. Як є цікавість кому-небудь була б, то з радістю би навіть, з радістю мог би там поговорити в скайпі, кому може цікаво, може я поділитися своїм опитом, як я то і роблю. Добре виглядає, нормально, усе добренько. Дякую. Займаюся зараз в основному ті часи, монтую фільми «Подорожжя по Україні». Зараз скончується останній мій монтаж, я ще залишилося, може, яких 5-7 роликів буде. Сьогодні зараз загружається «Синевір». Я дооколо «Синевіра» якраз обійшов та показав, там пригожі місцини, Синевірська поляна, Національний парк Синевір. Я ще далі буду їхати показувати дорогу від Синевіра до Рахова, через Хуст, я ще трошки Закарпаття зачепив, а потім у Буковель, я оттуда робив не стримы, прямые включения. Прямые включения были у меня из Буковеля, так само из Івано-Франківська. І я кажу, може навіть більше, ніж 5 таких буде роликів. І далі 20-21 жнивня я їду до Закопани, до Польщі. Так само будете глядіти, я стамтон, може буду робити так само включення, як може разочок другий покажу. Я обов'язково куплю там картку польською, я скажу, який буде у мене номер, як хто може захоче зазвонити, як то кажуть, буду чекати з радістю. Буду у польських Карпатах, у Татрах, десь там, може в Словацію трошки заїду, до Словації. Ну і далі будуть продовжуватися мої подорожі, так що хто сачить за моїми роликами, вельми приємно. Ось таке питання наступне від цього чоловіка, що були в Тернополі? Був в Тернополі, Так. був, але ролика, ні, зараз не був в Тернополі, ролика зараз не робив про Тернопіль. Тому що проскочив мимо. Я зробив ролик про Івано-Франківськ. Так що, бачите, мені, кажу, Івано-Франківськ занадто подобався. Я розумію, що ти питаєте мене українці, так що я бистренько перейшов на свою берестейську мову. Кажу, мені пару разів сказали, що комусь це не подобається, хлопці, я просто не відаю другі мови. Анатолій, не звертай на це уваги, що вони тобі говорять. Так, ёсць, Анатоль, просто такія людзі, якія вось, ну, яны лічаць, што толькі там беларус, толькі па-беларуску павінен размаўляць, притом на такой, на сапраўднай такой беларускай мове, вось літаратурнай, і ніякай іншай. Не, я вважаю, що повинні білоруси розмовляти на якої хочеш мові. Ну, звісно, основна мова – то білоруська. Тому що білоруси повинні відати свою білоруську мову, добре її розмовляти, володати її. Я, наприклад, не кажу, що я докладно, добре розмовляю білоруською мовою, але ви відчуваєте, як я розмовляю. Я думаю, якби усі білоруси розмовляли навіть так, як я розмовляю білоруською, я би був би вельми задоволений. Нават каб палова размаўляла так. Таму што, ну, мы ведаем, што 200 гадоў акупацыі, агрэсіі вось гэтага усходняга боку, агрэсія Расіі, што яна не прайшла для нас так. Мы гэта адчуваем, што ўсё знішчаюць. Калісьці знішчалі жорстка мову сілай,
прымусам. Зараз так вось мягка там грантамі расійскімі, там праз палітыку яны там дамаўляюцца, каб ну там зрабіце менш, там ну вось правядзіце свята, там каб было ўсё па-расейску, там вось кажуць пра свята агурка якоесьці там усё шкловіць, дзе там тоже штосьці такое па-руску там ужо напісалі. Ну гэта все робіцца не просто так. Таму я лічу, што павінна родную мову ведаць, шанаваць, а на якой размаўляць гэта ўжо каму як. Можна і на ангельскай, можна і шкода там таксама на іншай. Шкода, што нашы беларусы мала ўжо размаўляюць беларускай, а таксама нават згінула моя берасцейская мова. Кепска, што яна нават згінула, бо толькі валодаюць яе старэйшыя людзі, але зараз, як то кажуць, пройдзе час нейкі, яны адыйдуць, папросту адыдуць, памруць. І ўсё, і носьбіты берасцейскай нашай мовы ну не застаецца нікога. Можа яшчэ Анатоль кажуць, што гэта такі палескі дыялект. Не, то ніякі не палескі дыялект, то нівогуле не дыялект. То была на самай справе чыста такая украінская мова. Такой украінскай мовай размаўлялі ўся Валынь, усёй захід Украіны, таксама Рівненщина, там Житомирщина, Львівщина, Івано-Франківська, такого з цієї сторони. Так що, як я казав, я теж так добре не говорю берестейською мовою, як говорили мої діди, розумієте? Але я хоч трошки її відаю. Дозвольте мені два слова сказати ще. Я, коли в чатролиці розмовляю з білорусами, то я розмовляю виключно українською мовою. Виключно українською мовою. Інколи мені говорять, що а чому ви не по-русски? Ну, я їм пояснюю, чому. Не буду вам уже повторюватись. От, і в мене був всього один випадок, який не захотів зі мною, значить, там співбесідник не захотів, значить, щоб я розмовляв з ним українською і відключився. А може це був випадкове відключення, не знаю. Але він до цього висловився, що ви переходьте на русский. Я говорю, я не буду переходити на русский. Так все-таки, мабуть, він виключився. А так всі білоруси, з якими я розмовляю, дуже нормально сприймають українську мову. Так, Василь, беларусы разумеюць, для мяне увогуле не мае сэнса, на якой мове за мной размаўляе хтосьці, галоўнае, каб я разумеў, а вось на якой мове я буду размаўляць, гэта ўжо справа моя. Калі мяне разумее той, з кім я кажу, і ён, ну, можа адказаць, і ўсё добра ведае, аб чым я кажу, так чаму б не паразмаўляць. А калі вось трапляецца ватнік, які кажа, што ты там не так, ты там не это, ну, а якая твоя справа? Вось Васіль, ён жыве ва ўкраіне, ён гаспадар у сваёй краіне, і на якой мове жадае, на той і размаўляе. Каб і табе не нравіцца штосьці, так і не размаўляй. Вось. Ідзі там да ватнікаў астатніх. Налей сабе баярышніку, бухні і давай. Ёсць у ўсіх ватнікаў такая агульная мова, вось гэтая, што вось на гэтай мове і размаўляй. Ну, вельмі прыемна. Таксама мне было сёння прыемна. Тут у мяне адзін калега прывёз гасцей. Яны адпачываюць, у нас тут ёсць турбаза Белае возера. Ад мяне кілометраў, можа, 15, і прыехаў да мяне з беларусамі, з мінчанамі якраз. Мне там адна дзяўчына, маладая дзяўчына, там студэнтка, вельмі спадабалась, яна таксама хацела размаўляць беларускай мовай, я так нават здзівіўся. Яна такая ярая беларуская, я не кажу, што яна такая нацыяналістка, але як студэнтка, я кажу, а чаму ты размаўляеш? Якраз мы пачалі з яе размаўляць з беларускай мовай. Мне было прыемна, маладая дзяўчына, я там было, можа, 19 якіх гадоў. Яна вельмі чыста размаўляла беларускай мовай. Я запытаўся, а сконд ты так добра ведаеш? А яна казала, я яшчэ была маленькая, і усе ў тыя часы у нас якраз была беларускамоўная школа. Тады усе ў Мінску якраз в асноўным была беларускамоўнай. З тых часоў яна ў сям'і размаўляла з бацькамі чыста беларускай мовай. І тая памяць
обмове засталася у ёй. І яна з тих часов вельмі її полюбила. Навіть, як вона казала, я покохала білоруською мовою, тому вона чисто так розмовляла, мені настільки було приємно, коли вона розмовляла, розумієте? І вона ото чувствує, ото корення, ото наше справжнє корені, точно, так буде правда сказати, наші корені білоруськості. Так що Білорусь, я сподіваюся, вона не згине. І вона застанеться, як би там не було, але потрошки, пакуль, конечно, ёсць ва ўладзе Лукашенко, то вельмі для того страх. Ось, може, я думаю... Анатолій, дозволь, я тебе сьогодні два слова ще добавлю. Значить, мені сьогодні вдалося поговорити з чоловіком з Гомеля. От, він десь туди під 60 років, десь твоїх років. Ну, і, як то кажуть, йому теж дуже подобається Україна. От. І наші порядки, хоч вони, як то кажуть, для нас не дуже, а порівняно з тим, що у вас, звичайно, краще. Він дуже-дуже позитивно говорив про Україну, але ми говорили з ним про Лукашенка. От. Точніше, навіть не я, а він якось це зачепив це питання, що це ж 25 років, як Лукашенко вже керує. От. І він каже, я вже, каже, не знаю, я, каже, не бачу ніякої перспективи. От, і як воно далі закінчиться, каже, теж не бачу. Опозиції в нас немає. Росія давить, значить, вимагає, щоб було, значить, літовище для літаків там десь. От, щоб було, значить, там більше військових російських, значить, там у Білорусі. І я, каже, не знаю, мені, каже, хай, каже, може ще поки Лукашенко, каже, буде, він якось ще буде опиратись, каже, оцій російській, каже, оцьому тиску російському. От. Ну, на цю тему. А взагалі-то... Бачить, не бачить. А що він робить? Що він зробив для того, щоб так не було? А то всі кажуть, ой, все дренно, а сам я нічого робити не буду, і ось там хтось за мене все зробить. І ось, що переб'ю вас, але, шановне господарство, я зараз повинен з вами вже розвітатися. У мене час, тому посиденьки для мене скончуються. І для моїх глядачів так само. Добре, Діма. Я так зрозумів з його слів, що він особливо нічого, як то кажуть,